І ось ми вирушили вглиб острову. Як ви знаєте з попередньої серії, перша розвідка вже була. Тепер ми їдемо свідомо і набагато далі. Що нас очікує, скільки часу займе цей маршрут та чи вистачить нам пального, ми ще не знаємо. Але у нас є певний досвід, а також хороший та позитивний настрій. Тому в дорогу. Точного маршруту у нас нема, тому все вирішуватимемо по ходу. І перший наш пункт – це вулкан, назву якого я навіть не буду пробувати вимовляти. Але в народі він називається Яблуко, можливо із-за форми та свого різнобарв'я. Після вулкану ми вирушили далі. Дорога проходила повз невисокі гори та скелясті утворення. Ну і звісно, довкола нас були лавові поля, а дорога покрита вулканічним піском. Проїхавши кілька десятків кілометрів, ми вперлись в річку. І через те, що танення снігу завершилось не так давно, а точніше кілька тижнів до цього, періодично було незрозуміло, куди їхати і в якому напрямку проходити брід. Тому час від часу пошук дороги відбувався в широких і відповідно неглибоких розливах рік. Погодою нам пощастило. Мав бути дощ і туман, але він спізнився на добу, і Всевишні сили дали нам можливість побачити це все, що частково зараз бачите ви. Взагалі, цей маршрут створював неймовірну атмосферу. Все таке незвичне, і тому сприйняття було якесь казкове. Ніби дивишся кіно про іншу планету в дуже високій якості. Ми буквально п'яніли від всього, що нас оточує. В якийсь момент після перенасичення побаченим, і годинник нам показував 20-ту годину, нам здалося, що ми заїхали вже досить глибоко і, можливо, пора повернутись. Але цей наркотик нас підсадив. Пального вистачало, і ми їхали далі.
Кожна мить була неймовірна. Кожен кілометр маршруту відкривав нам нові пейзажі. Білі ночі давали нам світло, незважаючи на те, що вже була 9 година вечора. А погода, яка нас помилувала, дала можливість це все побачити. Нам пощастило, і ми були в захваті. Проїхавши біля половини маршруту, а це приблизно 150 кілометрів, хоч і не складним, але все ж таки бездоріжжям, ми спустились в долину, де нас очікувала велика кількість перетинів рік. Вже опівночі. Виснаження відчувалось, краєвиди захоплювали, тому уважність наша впала. І ми, перетинаючи один з бродів, трошки збились з траєкторії. В цілому нічого критичного, досить потужна течія маси води та високі каміння між колесами зупинили нас посеред річки. Але заблокувавши міжосьовий диференціал в роздаточній коробці, в натяг ми виїхали назад і продовжили рух вже правильною траєкторією. Рух в напрямку унікального вулкану.
Дорога з вулканічного піску та каменю, яка проходила крізь гори та ріки, була оточена неймовірним пейзажем, оповитим глибокими барвами під час заходу сонця і водночас світанку. І в цій епічній казці на горизонті з'явився він – вулкан, до якого ми рухались. Ми його бачили, але попереду була остання перешкода. Це дорога, вкрита вулканічним піском та водою, яка розлилась долиною під час танення снігу з льодовика, який знаходиться зовсім поряд. Справа вулкан, зліва льодовик. Під колесами субстанція, в якій краще не зупинятись. Попереду дорога, яка не читається, тому траєкторію вибирати треба уважно. На годиннику 3:00 ночі. В бензобаку небагато пального. За бортом біля нуля. Але описати наш внутрішній стан і наше відчуття щастя і любові я не зможу. Втомлені й щасливі їдемо далі. Ще небагато, ще 100 кілометрів, щоб розкласти наш кемпінг і наше ліжко в улюбленому авто і спати, а прокинувшись, не розуміти, що це було насправді. Наступною нашою точкою були вулкани біля Гріндавіку, які не так давно були вивержені. По дорозі ми відвідали водоспад і заїхали в Рейк'явік, столицю Ісландії. Чесно кажучи, ми там пробули всього годину. Пройшлись містом і вирушили далі. Біля Гріндавіку за останні роки було декілька вивержень вулканів.
Одне з них відбулось навесні 21-го року, на відстані 10 кілометрів від міста. У листопаді 23-го року поблизу міста пройшла серія землетрусів. Населення було тимчасово відселено через очікування можливого виверження вулкану. В грудні 23-го року почалось виверження вулкану. 4 тисячі мешканців відселили. А в січні 24-го року було ще одне виверження, під час якого місто значно постраждало. Коротше, не встигли ми на Баграч. Все з'їли, все затухло. Там стікало, водопад був. Ну, ми вже були там, де главний котел. Ну йдемо ще туди, там ще крумплики попікти можна тим. Аби ти розуміли, кілько вугілля наметало, то з 3 метри. А ну йди там, будеш моя в лінійку. Ну, це видите. Після вулканів ми поїхали до кемпінгу і по дорозі відвідали печеру, в яку не наважились спуститись через відсутність спорядження. Також відвідали гейзер в майже одноіменному місті Гейзер. Ти як наша кофеварка. Тут хер поймеш, то швидко, то медленно. Ну давай, удиви мене. Сяка діра у землі, а так слабо дуєш. Кажу, слабий, як мукачівське пиво. Ну, що злишся? Це правда, ти в очі говориш. Що ти, не годен, не беруєш, вечір, уставись. Ну, все так, і жуні так говориш, не? Давай. Зберися бути рянда. 100% рянда, не годен, не годен. Бачиш, нема звірини. Ти його взяв і самооцінку во всьому. Бив. Все, та ти який рянда, пішов ривати? Да. До психолога пішов. Ісландську. Ну все, ми йдемо. Ти нас не удивив. Будеш самим слабим звіном у нашому випуску. Не захочеться увидіти, мощний, не мощний. Не ївись чи що? Мало ти гороху подкинути. Посуль.
І якщо ви подумали, що ми закінчили з пошуками вулканів, то ви помилились. Ми війшли в азарт, і наша подорож, і пошук продовжується. І знов ми знайшли свою трупу і рухаємось кудись. Куди – невідомо. Але формат нашої подорожі – це відвідувати нетуристичні місця. Місця, де, скоріш за все, ми не зустрінемо людей і зможемо насолодитись природою, дорогою і тишею. Пагорний козел. Він мав. А ми його
Вася боїться, тому ми їдемо. Далеко. Боїться? Там два їх. О, чорт. Закінчивши з цією частиною Ісландії, ми їдемо далі. Куди? Дізнайтесь в наступній серії. Дякую, що дивитесь, коментуйте і підпишіться, щоб не пропустити наступну частину.